Вітаю всіх, хто нас дивиться. Говоримо про головне в деталях. І зараз детальніше зупинимося на темі українсько-польських відносин, особливо у наш воєнний час. І чи що і хто може нас розсварити у цих відносинах, які, як на мене, зараз у досить таки хорошому стані. У нас в студії пан Орест Бойчук, кандидат політичних наук, кафедра міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Пане Оресте, вітаю вас. Вітаю. Отож, які то були відносини, особливо у цей 2022, який нещодавно минув, і який був досить проблемним для України та й для загалом для міжнародної спільноти? Перш за все, варто почати із мою розуміння політології міжнародних відносин, характеристика різного роду відносин. Тобто це можуть бути сусіди, партнери, стратегічні партнери. Втім, чіткого визначення цього немає. Але ми можемо подивитися на кроках, які робила Республіка Польща для підтримки України одразу після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України 24 лютого. Тобто ми побачили, що це були братські відносини. Тобто Польща стала першим локомотивом, який почав і надав всесторонню підтримку, як політичну, так і гуманітарно. Не забуваємо, що Польща, ми можемо розділити на кілька таких елементів підтримку польської сторони України. Тобто це буде гуманітарний вимір, політичний вимір, військовий вимір, дипломатичний вимір і, скоріш за все, лобізм. Говорячи про гуманітарний вимір, це є підтримка наших біженців, наших вимушено переселених осіб, які... Здається, найбільше прийняла вона. Найбільше, так. Саме Польща найбільше. Це було цей пункт підтримки. Ви могли чути дуже часто розповіді, що коли тільки перетинають кордон у вимушено переселені особи, їх одразу зустрічають із квітами, і психологічна підтримка, і допомога в розташуванні, чи пошуку житла, чи навіть пошуку роботи. Тобто одразу почалась моментальна підтримка. Наступне – це політичний вимір. Фактично, Республіка Польща одразу судила дії Російської Федерації. Тобто і протягом 2022 року в цьому невпинно працювала. Як і заявляла, що Російська Федерація – країна спонсор тероризму, Російська Федерація порушує всі умови, всі міжнародні зобов'язання щодо Женевської конвенції, веде нечесну війну так звану. І, власне, що Україна – це є повністю територія і у межах кордону від 1991 року, яку було проголошено незалежності. Важливим елементом є військова підтримка. Саме Польща одна з перших почала надавати нам військове озброєння, як і важке, так і легке озброєння. Легке полягало в наданні бронежилетів, касок чи вогнепальної зброї, так і важкого – це самохідні артилерійські установки «Краб», одні з найпотужніших, які зараз використовуються на фронті і успішно використовуються на фронті. Окрім того, надаються снаряди зі сторони Республіки Польща, надаються спеціальні озброєння, які, наприклад, не виготовляють західні партнери, так звані наслідки Радянського Союзу, тому що, перше, не той калібр, не те і не завжди підходить. Польща мала на своїх запасах, і вона ж одразу намагалася надавати цю річ. Важливим елементом став лобізм саме Республіки Польща на міжнародній арені. Польща підтримувала Україну і позицію України, як серед Сполучених Штатів Америки, політику Великобританії, так і Європейського Союзу. Певний, що саме Польща доклала чималих зусиль для переконання Німеччини у зміні її політики. Бо Польща зазвичай має доволі тісні відносини дипломатичні з Федеративною Республікою Німеччини. Сусідки. Сусідки активно представлені одна в політикумі Німеччини, тобто за допомогою своїх партнерів, за допомогою розмов, лобізму. Тому я думаю, що таки Республіка Польща доклала чимало зусиль, окрім нашої, звичайно, дипломатії. Очевидно, що дипломатія важливу роль відіграла. Так само Республіка Польща. І якщо говорити, так само більше мільярда доларів фактично Республіка Польща надала озброєння для України протягом цього періоду. Якщо точніше, це 1 мільярд 700 мільйонів доларів. Це величезна сума. Це п'ятий результат, якщо говорити про країни, партнери, які нам надавали військову допомогу. Як ми бачимо, підтримка тут унікальна фактично. Тобто можемо говорити, що Польща такий локомотив щодо просування наших інтересів, як в Європі, так і в світі загалом. Очевидно. Очевидно. І це безперечно. І думаю, що навіть дипломатичні зустрічі завжди Польща намагається представити українську позицію, переконати партнерів щодо подальшої підтримки України у російсько-українській війні. Ну і відповідно реакція на такі дії Польщі нашого президента України, який у присутності президента Польщі Дуди сказав, що які б у нас не були розбіжності, вони нівелюються через російське
вторгнення в Україну. Та разом з тим, нещодавні події, які відбулися 1 числа, можна так сказати, 1 січня цього нового року, фотографія, світлина нашого міністра оборони, не міністра оборони, поправте мене, Залужного. Так, Залужного. Залужного, світлина на тлі портрету Степана Бандери, уже викликала якийсь резонанс у Польщі. Як би ви прокоментували, от як міжнародник, як політик? Перш за все, хочу сказати, що фактично відразу після початку російсько-української війни тематика історії зникла з двостороннього політичного діалогу. Тобто вона була десь позаду, були набагато більш нагальніші проблеми. Перш за все, через те, що Польща розуміє, хто така Росія, що таке Росія. Політикум Республіки Польща прекрасно усвідомлює, що Україна є оцей останній бар'єр перед кордонами НАТО, перед кордонами Європейського Союзу. І якщо тільки би, борони Боже, Україна впала, падає відразу так само Східний блок, як і НАТО, так і Європейського Союзу. Тому це, перш за все, навіть таке реалістичне розуміння міжнародних відносин. Друге, це... Тому було віднесено на другий план всі отакі спірні питання. Спірні питання завжди старалися політикам якимось чином... Завуальовуватися. Так, не брати до уваги. Я почну з того, що одна з перших країн, яка визнала незалежність України, це була фактично Республіка Польща, якщо ми пам'ятаємо. І львівський історик Грицак у своїй книзі про новітню історію України пише, що саме польський президент не спав всю ніч, щоб дочекатися результатів виборів, результатів референдуму, для того, щоб привітати Україну з незалежністю, тому що він розумів, які були наслідки в минулому. Тобто це йде мова про 40-50 роки. І він саме хотів оцим таким своїм жестом доброї волі показати, що Польща готова будувати нові відносини. Фактично одразу після 91-го року, 90-91-го року, Польща готова наново будувати стратегічне партнерство. Це не новий крок. В українсько-польських відносинах це так зване, не знаю, чи можливо вірно сказати, Богдан Осадчук, з однієї сторони, який був одним активним членом з осередку культура, а осередок культура намагався побудувати наново відносини між Польщею та країнами-сусідами, особливо з Україною. Вони всіляко підтримували і зазначали, що тільки з Україною Польща буде в цілковитій безпеці. Україна з Польщею тільки буде Україна в цілковитій безпеці. Тому вони намагалися якимось чином одразу почати нову сторінку. Але, очевидь, питання історії завжди виникали. З різних кіл, з різних політичних кіл на порядку денному двосторонніх відносин. Тобто це були початок 2000-х років, де наш посол на той час виступав у Варшавському університеті і звернув увагу саме на позитивні двосторонні відносини. Так само дуже велику роль для реалізації двосторонніх відносин відіграв ректор Прикарпатського національного університету Ігор Цепенда, який був на той час так само дипломатом і активно брав участь у покращенні взаємин, будуючи двосторонні відносини не на критичних точках історії, а на тих, що об'єднували нас, ті, що на яких вони повинні формуватися. Ну і очевидно, напевно, наступна критична точка це стало, коли Республіка Польща оголосила події на Волині геноцидом. Це сприймалося різко як і серед українського політикуму і інтелектуалів, так і зі сторони певного ліберального кола польського політикуму. Втім, все ж відносини надалі розвивалися. І тут виникає одне питання. Інколи історію треба відсунути назад. Не те, що не розмовляти про неї. Про неї повинні розмовляти історики, про неї повинні розмовляти політологи, про неї повинні розмовляти інтелектуали, а політикум варто все ж таки більше звертати увагу на ті моменти, які є важливі для покращення двосторонніх відносин. Це би було найкраще. Втім, це не завжди таке. Тут ми повинні... На жаль. Прошу? На жаль. На жаль, важко сказати, це є реальний стан речей. Тобто політикум завжди намагається за допомогою історії, як в випадку Республіки Польща, він завжди намагається мобілізувати електорат необхідний, особливо в контексті майбутніх виборів в Республіці Польща. Тому варто розуміти, що все ж таки така позиція прем'єр-міністра Республіки Польща щодо
ці знімки Залужного на фоні портрету Бандери, все ж таки була реакція для внутрішнього середовища, для внутрішнього польського середовища. Тобто причиною ви вбачаєте майбутні вибори у Польщі? Я схильний вважати так. Чому? Тому що в останні кілька місяців Польща намагається загострити питання історичної пам'яті серед свого електорату, серед свого населення. Перш за все, це питання Німеччини, де активно протягом 2022 року намагалися розвинути питання репарацій. Тобто Німеччина не оплатила ще репарації за Другу світову війну, за знищення Варшави, виставляються різні звіти, де основним сподвижником є, власне, Качинський цього питання. Так само виникає проблематика історичної пам'яті і політики щодо Російської Федерації. Польща заявляє, що Російська Федерація також винна і повинна сплатити репарації для Республіки Польща. Тому я схильний вважати, що це таке йде для мобілізації електорату Право і справедливості, власне, партії. Скоріше за все, для того, щоб отримати хороші результати на виборах. Ну, але як ви оцінюєте цей крок? Він прем'єр-міністр Польщі Моровецький сказав, що він зателефонує, він вже зателефонував в Україну, і після цього його порад дослухалися, і ця світлина з сайту Верховної Ради якимось чином зникла. Як це так вирішуються такі питання? І чи підтримуєте ви такий крок української сторони, що, мовляв, і відповіді від української сторони не було? Тут, перш за все, треба зрозуміти, що партнери, особливо стратегічні, братерство, так як ми наголосили на самому початку, повинні розмовляти з одним. Навіть на рівні політикуму. Тобто, ми бачили, настільки тісні відносини є між нашими президентами, нашими очільниками уряду, нашими очільниками головного штабу. От вони дійсно, насправді, в певній мірі є дружні. І навіть на такому людському рівні вони здатні подзвонити один одному і розмовляти про це питання. Наступне, що повинні розуміти, ця подія співпала з певною кризою в двосторонніх відносинах українсько-польських, коли головний командир Варшави використав, ну, фактично, стався інцидент з подарком з України, якщо ви пам'ятаєте, який так, дуже активний. І тут необхідно було так само заспокоїти польське суспільство. Польський політикум ще повинен був розуміти, що питання було це не до кінця закрите, і Російська Федерація просто могла використати наступний наратив. Тобто, дивіться, там спочатку якийсь подарок, диверсія, тепер ще Бандери, вони знову вас хочуть пригноблювати чи ще щось. Тому вважаю, що це логічне рішення, щоб навіть не порушити якісь небезпечні наративи, не дати підставу для Російської Федерації почати працювати у WhatsApp-ах, в телеграмах, в різних чат-ботах, різних сайтах, різних форумах для того, щоб розірвати у польське суспільство. Воно вже пішло. Пане Оресте, воно вже пішло. Оця лавина інформації вже пішла. Від неї нікуди не дітися. Я думаю, що, тобто, говорити, що це вже, ну, якась критична точка, ні. Насправді, я впевнений, що Республіка Польща має добрі кадри, які працюють на протидії дезінформації Російської Федерації. Ми бачили дуже багато на критичних моментів у 2022 році польсько-українських відносинах. Перше, це ракета, незрозуміло, як намагалась Російська Федерація подати цей наратив. Друге, це випадок, інцидент у Варшаві з подарком. І тепер третій з Бандери. Вочевидь, питання історії, що ми розуміли, це є найбільш поширеніша зброя Російської Федерації. Вони завжди використовують. Перш за все, вони створили це питання. Саме вони побудували так, що українці і поляки мали проблеми, мали оці криваві сторінки в двосторонніх відносинах. Це, перш за все, Радянський Союз це зміг, навіть не те, що він на цьому працював. Передягні НКВД-сти там знищували громадян, чи то польських, чи українських, скидаючи вину один на одних. І, відповідно, поширювали цей наратив ненависті в той період. І дуже багато роботи пророблено, щоб подолати цей наратив. Вона й зараз робиться. Але говорити, що зараз, тобто, Російська Федерація отримає свою перевагу, чи зможе це використати проти України, чи щоб розділити польсько-українське братерство, я ще не впевнений. Тобто, я впевнений, що наші два політики, політичні середовища здатні подолати це, по-перше. По-друге, все ж таки, рішення прибрати світлину було, скоріш за все, з однієї сторони, і розумінням реальної ситуації в двосторонніх відносинах. З іншої сторони, тут потрібно розуміти, що історія кожної країни, вона є історія цієї країни. Варто певною мірою поважати один одного. Втім, історія формується людьми.
Ми можемо подати двосторонні відносини між Україною і Польщею як негативні, тільки на волинські трагедії, а можемо подати наоборот, на Пілсудський, Петлюра, співпраця культури, визнання незалежності України першою Польща зробила. Найбільша підтримка – це зовсім інший посил. Тому це необхідно, щоб інтелектуали, науковці, студенти чи учні розмовляли між собою. Розмовляли на ці теми, не політики. Бо коли політиком розмовляє на ці теми, воно завжди критично сприймається. Політиком завжди використовує історію для влади. Студент чи учень використовує мені цікаво, розкажи, чому ти так, а як ти думаєш, а як ти бачиш? Тому постає необхідність в формуванні оцих робочих зустрічей між студентами, між школярами, на базі різних установ, навіть на базі університетів, і це основа є. І оце допоможе подолати оцю розбіжність. І не буде виникати у подальшому питань, чи це правильно забрали світину, чи ні. Тобто воно просто не буде сприйняття такого мати. Навіть якщо поклали, політики один одному позвонили, сказали, домовилися, чи ще щось, суспільство не буде це сприймати так вкрай негативно. Ось це, вважаю, що так необхідно працювати. Ну, насамперед вигідна ця ситуація кому? Спільному ворогові. Вочевидь, що це Російській Федерації вигідно. Це без проблем, і вона буде і надалі використовувати. І ми бачили наративи про те, що на певних територіях України там розганяється інформація про те, що на Західній Україні там злотий в обіг уходить чи ще щось. Тобто вони ж працюють над цим кожен день. Там підготовлені кадри для поширення цієї інформації. Але ми так само працюємо. Ми повинні зрозуміти, що Україна виграла інформаційну війну. Її стратегія була переможною. Ми виграли її. Польща так само її виграє. Тобто говорити, що Російська Федерація отримає якісь ці негаразди, думаю, що ні. Насправді рішення двох політичних середовищ будуть сприяти цьому, що Росія буде надалі програвати. І ось в такому плані варто рухатися. Ну, свою антиукраїнську істерію саме на Бандері побудувала Росія. От бандерівці, Бандера, от це єдине, що можна чути в будь-яких висловлюваннях будь-якого рангу чиновника, чи то навіть того самого військового. Чому не може зрозуміти наш сусід, що саме таким чином оцей клин вбивається, підтримуючи нашого спільного ворога? Тому що кожен має народ своїх героїв. У нас герой Степан Бандера, Пілсудський, так як ви говорили, у Польщі. Не знаю, героїзують Путіна чи ні, у них свої герої. Але разом з тим, це тонко, це досить підступно з боку Росії оцей наратив розганяти, щоб вбивати цей клин. І чомусь він таки вбивається? Верше, це не загоєна рана. Власне, питання Волині, з якою дуже часто пов'язують, наприклад, Бандеру, вона зараз ще до кінця не вирішена. Вже було численні публікації на цю тему, які пояснювали, насправді, що не все так однозначно. Це треба надалі досліджувати і розмовляти. Це перше. Друге, у нас все ж таки ще слабкий діалог на міжсуспільному рівні, між Польщею і Україною, тому треба далі інтенсифікувати, будувати центри зустрічі, наприклад, у Прикарпатському національному університеті, який є, на основі нього розвивати зустріч між українськими та польськими молоддю. Це по-друге, що варто розуміти. По-третє, зброя, історична зброя для Росії – це основа завжди була. Тобто подивіться на Україну. Україна фактично історично у Російській Федерації маргіналізована. Тобто історія вся окупована Російською Федерацією. Київська Русь, княгиня Ольга, княгиня Анна, Володимир Великий, хрещення Русі. Тобто вони не визнають, що це Україна. Це нормально для їхньої сторони. Ми повинні розуміти, що це ворог. І він, ворог завжди буде робити для своєї перемоги все найкраще. Тому ми повинні це протидіяти цьому плану. Друге, щодо сторони Польщі. Тут дуже цікаво, насправді. Я не згідний до кінця з вашою тезою, що вони так критично сприймають УПА чи Бандеру. Ми повинні розуміти, пісня «Батько наш Бандера». Тобто її співають всі наші військові, політиків дуже багато. Тобто, та гасло бандерівське – «Слава Україні!» Героям прапор червоно-чорний, тобто це основа. Польща ні разу про це ніколи нічого не казала протягом 2022 року. Просто насправді це стала критичний точка, пов'язана з різними факторами, і особливо, думаю, це вибори і проблема з інцидентом в Варшаві в команді поліцейській. Тому треба було вирішувати це питання. І тут все-таки, скоріш за все, є компроміс політиків, які змогли піти на компроміс цей.
Тобто вони могли розуміти. Але Польща завжди, ну, протягом 2022 року не сприймала критично різні. Наші червоно-чорні прапори на танку, на БТР, на шевронах. Тобто Зеленський ходить, президент, головнокомандувач, шевроном червоно-чорним. Ніхто ніколи це не закидав. Ну і варто було головнокомандуючому Залужному появитися на тлі нашого героя. Зразу така реакція. Ви бачите, це і тут повинні. Я думаю, що польський політикум зрозумів, що це може, якщо б не було якоїсь реакції, тобто реакція не була б настільки критичною. Реакція насправді полягала в тому, що висловлюють своє незадоволення, тобто і спробують врегулювати це. Вони намагались зупинити цей конфлікт. Необхідно розуміти, що не треба зараз розсварити польсько-українські народи два. Цього не хочемо, звичайно, ми цього не хочемо. Тому вони так відреагували. І польське суспільство доволі так критично сприймає постать Бандери. Ми ще не змогли подолати оцей наратив Бандери чи розуміння того, хто він такий. Поляки ще не до кінця розуміють, хто він такий. Насправді, дуже мало середньостатистичного польського громадянина, який розуміє, що відбувалося на Волині. Тобто, одного разу пригадую, посол Дещиця на одній зустрічі прийшов, якраз коли криза була з визнанням геноциду у українсько-польських відносинах, коли Сейм прийняв цю постанову. Він прийшов, каже, я вийшов просто в кав'ярню купити каву. Були українці, були поляки там сиділи. Я питаюся, ну от ти знаєш, що було на Волині? Каже, та ні, я взагалі не знаю, що там було. Так відповів і польський громадянин, і український. Тобто, є певні кола, які готові розганяти цей наратив, тобто, але з однієї сторони, одні не знають, хто це такий, інші не підготовлені, хто це такий, не розмовляють ще один з одним. Тому, щоб не поширити, не зробити з неї вибух, краще зупинити було. Тому от така була позиція як і української сторони, так і польської сторони. А ваше особисте враження, правильно вчинив Залужний, поставивши свій образ поруч з образом Степана Бандери? На даний момент, так. Адже саме з ним пов'язані найбільші успіхи. Ну, і ще раз говорю, це дві постаті минулого і сучасного, які зараз, ну, на рівні, ще можемо сказати, з керівництвом нашої країни, є якимись такими провідниками української нації, які нас ведуть до перемоги. Ну, і як уникнути минулого? Я цього не розумію. І про нього треба розмовляти. Але про нього треба розмовляти не на рівні політиків, а на основі громадян. Але все-таки світлина зникла. Це мене турбує. Все-таки ми... Я дуже щиро... Але чи вона зникла з БТРу? Ну, з БТРу не знаю. Чи вона зникла з танку? Чи прапор зник? Ні. Думаю, що ні. І цього не повинно статися. І цього не станеться. Ще говорив Моровецький про те, що він буде розмовляти про це з нашим прем'єр-міністром Шмигалем. Угу. Що це може бути за розмова така? Думаю, це класичний вираз, який в міжнародних відносинах використовується deep concerning. Занепокоєння може. Поговорити про занепокоєння. Тобто, вочевидь, кроків, які б щось змінили, цього ще наразі не відбудеться. На рівні політику це не станеться. Тобто, чи постать Бандери забирати, чи не забирати, чи вона критична, чи не критична. Це неможливо зробити просто тільки політикам. Це треба, ну, і нема причини це робити. Тобто, просто це треба розмовляти між поляками і українцями, але на рівні громадян. Вірте, якщо громадяни розберуться, що сталося на Волині, як і польські, так і українські, питання історичної політики в плані Бандери зникне. Ну, просто саме розчиниться. Треба розуміння, що було. Але чи є зацікавленість отримати це розуміння? Ну, завжди є ті, хто зацікавлені, хто ні. Тобто це титанічна робота насправді. Я просто вам розкажу, в нашому університеті щорічно відбуваються українсько-польські зустрічі на рівні експертів, двох, як і українських, так і польських. Це науковці, це політики, це посли. Питання історичної політики завжди є в порядку денному. Це є перший день в залежності важливості, чи це другий день, воно завжди розмовляємо. І говорити, що це не має успіху, це неправильно. Це завжди успішно. Тому що на конференції представляють, на зустрічах представляють вищі посадові особи, як і Польщі, так і України, провідні політики, провідні інтелектуали, науковці в питанні двосторонніх відносин, економіки. І вони поширюють свої обміни думок в Польщі, українські думки, а українці поширюють польські думки в Україні. Тобто ведеться компроміс думок, ведеться поширення цих думок, воно працює.
І я ще раз говорю, що протягом 2022 року питання проблематики УПА чи Бандери не поставало на двосторонніх відносинах. Воно було взагалі. І воно ніколи не постає, наприклад, для інших європейських держав, наприклад, для тої самої Словаччини, Румунії, для прибалтійських країн, які також досить сильно і значно допомагають, наші заокеанські партнери, Сполучені Штати, Канада. І тільки постать Бандери чомусь у наших сусідів поляків викликає такі збурення, якісь нерозуміння і застереження якісь. Тільки Волинська трагедія. Радянський Союз, так. Це ні, це Радянський Союз. Це навіть не Волинська, це Радянський Союз. Радянський Союз побудував так історію, як і в Польщі, так і в Україні до постаті Бандери. Тобто постать Бандери критично сприймалася і в інших регіонах України доволі. Якщо ви пригадуєте, завжди доволі нерозуміння, хто це такий був. Ну, насправді, не розуміли і досі не розуміються. Постать Бандери критично так сприймається і в Польщі, тому що так Радянський Союз побудував. Він зробив просто з нього диявола. Диявола, яким лякали дітей. Тобто навіть видані були підручники. Щоб розуміти, історія і історичні наративи не формуються тільки науковою літературою. Наукову літературу дуже мало хто читає. Тобто наукову літературу читає науковець. Тому що він зацікавлений в цій темі. У Польщі видавалися спеціальні повісті, оповістки, які описували, що відбувалося в їхньому розумінні на Волині. Тобто, і відповідно, там, наприклад, зараз не пригадаю, є дві книги в 60-х роках, які, власне, для широкого читача видавалися, тобто, і описували події, про що були, які мали місце на Волині, які мали місце в інших регіонах з поляками, що відбувалося. Тобто, очевидь, вони не брали до уваги інші проблемні моменти, що спричинили це. Не було комплексного розуміння, чому саме були такі події на Волині, чому до цього призвелося. Плюс вони загострювали акцент нелюдської поведінки в цих книгах. Ну, відповідно, воно відкладалося. Прочитала мама, прочитала бабця, передала своєму онуку і онучці, і воно так далі йде. І це прекрасно треба розуміти, що Радянський Союз працював над цим. Він будував цей наратив негативного ставлення. І, на жаль, він ще зараз не подоланий в Республіці Польща. Якщо інтелектуал, він розуміє, про що йде мова, і розуміє, що як треба ставитися до цієї події, то людина, яка більш зацікавлена в певній конкретній сфері працює, вона, для неї це питання не так важливо стоїть. Але для неї постає питання гордості, коли, наприклад, виставили портрет, оце образили гордість польського народу. Ось, от тоді виникає питання. Вона до кінця навіть не може знати, хто такий Бандера. Але вона знає, що це негативна постать. Бо це сформовано. Десь там під свідомості це засіло. Це ми повинні. Історична політика завжди будується на двох таких важливих стовпах. Перший – це є жертовність. Тобто, що хтось є жертвою, типу, зазнав найбільшої жертовності, найбільших втрат, нелюдських втрат. І третє, і друге – це є, власне, отака віктимізація, збільшення кількості жертв. Завжди ми маємо більшу жертву, а це ворог, він зробив нам ці жертви. І так побудована була ця політика, вона завжди так існує. Чи Росія робить це проти України? Вона так само використовує це, що Україна там вбивала, це так само Бандера, ну, правда, не Бандера, а Бендера. Там теж не розуміє. Навіть вимовити добре. Російська Федерація навіть теж не розуміє, хто такі Бандера, повірте. Вона не знає, тобто вони просто використовують такий шаблон, який ще ми поки що не перемогли. Маємо надію, що це вдасться, власне, на рівні співпраці між суспільством, на рівні зустрічі між кольорами, студентами, які будуть розносити це. Тобто, коли ми розкажемо, коли студент, українець, скаже студентові польському, каже, Бандера, такий-то, цей там, поговорять з собою, потім ще погуляють з собою, повірте, за кілька років це сформується. І основою цього стати має, наприклад, центр зустрічі польсько-української у Миколичині. Сподіватимемося, що постать Бандери не вб'є оцей клин, який досить хоче загнати його в наші відносини Росія. І як ми не відмовимося від Бандери, так само і польські наші друзі не відмовляться від своїх героїв. І дійсно, так як ви кажете, на розумінні ми дійдемо консенсусу. На розмові. На розумінні один одного. Будемо на це сподіватися. Дякую, пане Оресте, за участь в нашій програмі. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Разом і до перемоги. З Богом. Слава Україні. Дякую. Доброго дня.